Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про результати другої чергової сесії Дніпровської міськради 8-го скликання. В нашій студії заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради Володимир Міллер. Володимир Міллер – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради. Закінчив факультет прикладної економіки Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Улюблена страва – котлети і картопля-пюре. Хобі – кулінарія, нумізматика. Життєве кредо – щоб домогтися результату, потрібно багато працювати. Володимире, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, сьогодні пройшла друга чергова сесія міської ради 8-го скликання. Загалом, ваше враження, чи результативно попрацювали? Вважаю, що дуже результативно. Сесія відбулася десь за годину, може трошки менше. І навіть ті питання, які на погоджувальній нараді вчора визивали такий ажіотаж і контроверсійні думки депутатів, сьогодні були проголосовані. І ось мій професіональний блок «Фінансово-бюджетні питання». Були вчора дві фракції на погоджувальній нараді висказували своє таке критичне ставлення до деяких питань. Але сьогодні я дивився результати голосування на табло. І, здається, 2 чи 3 депутати утрималися, і 2 чи 3 депутати проголосували проти. Тобто, часть тих фракційних депутатів, які були спочатку настроєні критично, скептично, після надання ґрунтовних пояснень, мабуть, свою думку змінили і проголосували за ці питання. Це вдалося переконати? Вдалося переконати. Також було таке контроверсійне питання щодо об'єднання лікарень. Теж визивало багато таких дискусій палких і на погоджувальній нараді, і навіть на сесії, але це питання також проголосували. Це, здається, на мою думку, це 2 важливіших блока питань, які були на сьогоднішній сесії прийняті і успішно проголосовані. Насправді, от одразу дивишся, 16 медустанов Дніпра об'єднали в 5 лікарень. Якось так дуже дивно, але це оптимізація, так? Дивіться, оптимізація – це слово, яке сьогодні чомусь надбало таку негативне забарвлення, але з моєї точки зору економіста професійного це нормально, коли господарюючий суб'єкт приймає рішення щодо оптимізації своїх витрат. Але тут не оптимізація є таким предпосилками для цього об'єднання. Предпосилки все ж таки це та медична реформа, яка вступила в другий етап минулого чи позаминулого року, я вже трошки заплутався у часі, і вона потребує виконання тих чи інших вимог НСЗУ для того, щоб лікарня отримала відповідне фінансування з цієї установи. І якщо для того, щоб лікарні всі в повному обсязі виконували ці вимоги НСЗУ і в повному обсязі могли бути профінансовані і надавати якісну послугу населенню, треба так їх сконструювати, щоб не треба було покупати там 10 одиниць дороговартісного обладнання на кожну з них, чи там 20 одиниць іншого дороговартісного обладнання. Тобто вони так скомпоновані, щоб виконувати вимоги НСЗУ в повному обсязі, отримувати фінансування і надавати якісні послуги населенню. Загалом, якщо дивитись на голосування, 46 депутатів проголосували за, а лише 9 проти. Володимире, до речі, сьогодні було таке нововведення під час сесії. У зв'язку з пандемією коронавірусу в сесійній залі між депутатськими кріслами встановили прозорі перегородки. Так, так. Чи зручно було працювати з цими перегородками? Деякі журналісти, які бачили самі і були присутні на сесії, кажуть, що, здається, люди сидять в скляних боксах.
Це така емоційна характеристика. Я не депутат, і я сиджу окремо там, в іншому секторі сесійної зали. Там, де не встановлені. Нас просто розсадили через крісло. Але я вважаю, що якщо людина хоче працювати, там, а не дивитися по сторонах, чи там, якось сваритися із сусідом, то працювати це не заважає. Тобто сваритися з сусідом зараз трошки заважає, але це недоречно, мабуть, в сесійній залі. Так? Трошки заважає. Володимире, одне з перших питань порядку денного свого сьогоднішньої сесії було внесення змін до бюджету 2021 року. Це найважливіше питання, з моєї точки зору. Чи збільшено бюджет? Які зміни були? Дивіться, його збільшено дуже суттєво. І такий основний критерій цього збільшення, тому що той, що ми інтегрували в бюджет повноцінну програму соціально-економічного розвитку. Тобто всі ті об'єкти, які ми запланували капітально відремонтувати, збудувати чи реконструювати, а таких об'єктів дуже багато. Це сотні по кожному напрямку. Всі ці об'єкти були включені в програму, і це все відбувається за рахунок залученого кредитного ресурсу. Це ті рішення, які йдуть там пункти 1.4.1.7, тобто ми залучаємо кредитний ресурс і за рахунок цього ресурсу інтегруємо в бюджет завдання програми соціально-економічного розвитку. І це збільшення було майже 2,9 мільярди гривень. Щодо залучення і запозичення до міського бюджету, як загалом обирають банки для запозичення? Я так бачила в переліку десь 4 чи 5 банків. Цього року 4 банка і обираємо за можливістю банка надати бланковий, тобто беззаставний кредит за тією кредитною ставкою, яка нас влаштовує. Тобто саме ми обираємо банки, які готові кредитувати місто за дешево, без застави і без якихось там додаткових вимог, які в банках називаються ковенанта. Тобто без додаткових вимог. Не всі банки в нашій державі можуть надати такий великий обсяг кредитного ресурсу по такій низькій відсотковій ставці, бо банк для того, щоб це зробити, повинен бути потужний, великий, мати доступ до ресурсів, до пасивів, до ресурсів фінансових, в тому числі до рефінансування Нацбанку України. А це тільки потужні банки мають такі якості. Тобто ми вибираємо потужний банк, із них 2 державних. Якщо можете перелічити? Це Ощадбанк, це Укргазбанк, державний, комерційний, не буде в ефірі називати, але це можна побачити в наших рішеннях, які розміщені на сайті міської ради. Так, це все в вільному доступі, згодна з вами. А загалом, кожного року міськрада бере ось ці запозичення? З 2018 року бере. Але це саме дешеве запозичення за всю нашу каденцію. Саме в цьому році? Саме в цьому році. Тому ми намагаємося їх дуже швидко отримати, бо в нашій країні ситуація дуже така, може мінятися. І різні чутки були наприкінці року, що буде і облікова ставка збільшуватися, і що буде кризис ліквідності в країні. Тому ми намагаємося зафіксуватися, поки є такі умови досить лояльні, і вже з цих умов виходячи почати роботу з запозиченням. Коли міськрада віддає ці запозичення? Впродовж року? Ні, це на 5 років. Як відбувається? Це на 5 років. Мало того, ми домовляємося з банками, щоб ми там перші 2 роки, 2021-2022, віддавали там потрошку, а вже з 2023 віддавали більше, бо у нас у 2021-2022 році будуть закриватися кредити, які ми брали ще там 2019-2020. Тобто ми якісь, виходячи з нашого ресурсу, ми будуємо графіки погашення такі, щоб вони не заблокували роботу всієї міської ради взагалі. Тобто з 2018 року з'явилось більше можливостей для реалізації якихось таких соціальних проєктів? Спочатку це було не так. Спочатку ми, як то російською мовою, чесали репу. Да? А що робити з тим, що кожного року дуже зростають захищені витрати? Заробітна платня, ви пам'ятаєте, як вона популістично зростала там, до 3500, з 1700, потім популістично з 3500 до 5, потім з 5 до 6. І от кожне таке зростання, наприклад, зростання заробітної платні мінімальної та першого тарифного розряду
Ну, тарифний розряд – це складна історія. Всі розуміють, що таке мінімальна заробітна платня. От, коли вона зростає з 5 до 6 тисяч гривень, в нашому бюджеті з'являється мільярд гривень додаткових захищених витрат. Мільярд. І це тільки по заробітній платні. А в нас з урахуванням там, загальної економічної ситуації і пандемії власні доходи зростають тільки на 300 мільйонів. Тобто мільярд і 300. А ще окрім заробітної платні є комунальні послуги, є реверсна дотація, є там відсотки по кредитах. Тобто ми маємо захищених витрат плюс мільярд 300, а власних доходів плюс 300. Тобто у нас дірка мільярд гривень. І от така дірка почала з'являтися з 2018 року, коли ми зрозуміли, що те, що ми запланували зробити, і те, що там в нас вимагають городяни, ми не вкладаємося, бо наші захищені видатки ростуть швидше, ніж власні доходи. Тобто ми вийшли на ринок і взяли перший кредит 500 мільйонів гривень майже за облікову ставку НБУ. Тоді ставка облікова була 17, ми взяли під 17,4, бланковий кредит, ніхто не міг повірити. Але нам було дуже страшно. Ми його так взяли, потім довго нічого не брали, а потім взяли ще 300, потім ще 300, потім той віддали, взяли інший. І ми вже в минулому році десь відсотків 85 наших капітальних видатків було за кредитний кошт, а цьому році це буде майже 100%. І з кожному наступному році, от якщо в нас якийсь кредитний ресурс є, то ми його можемо розраховувати, і чи можливість його взяти є, а там є лімітування, то ми розраховуємо щось зробити для міста правильних якихось речей. Якщо у нас цього ресурсу не буде, то наші всі власні доходи будуть скеровані на захищені витрати, і, тобто на проїдання. На жаль, це так, поки не будуть вирішені там кризисні всі явища, і наші власні доходи якось якісно, не темпи росту їх не зміняться, буде отак. І так живе вся Україна, всі крупні міста, і так живе майже весь світ. Володимире, ми так поступово переходимо до програми економічного соціального розвитку міста на 2021 рік, яку теж розглядали і приймали так на цій сесії. Тож, чого варто, можливо, очікувати дніпрянам у цьому році? Дивіться, в минулому році були вибори міського голови, були вибори нових депутатів. Наобіцяли дуже багато. І наше завдання, і цього нас вимагає міський голова дуже суворо, щоб ми ці обіцянки виконували. Тому об'єктів, які ми повинні відновити, там, ремонтувати, реконструювати, капітально, інфраструктурних, освітніх, культурних, дорожніх, світлофорних, екологічних, із житлового хазяйства, із транспортного сектору, дуже багато планів, дуже. Я навіть з цим всім ресурсом фінансовим, якщо все зрозуміло, то як ми з цим впораємося із точки зору господарчо-організаційного, це таке дуже важке завдання. Об'єктів там дуже багато, там тисяч, більше, декілька тисяч. Можливо, такі значні, найзначніші. Більше 40 шкіл будуть капітально ремонтуватися там, ну, блоково. Декілька шкіл, садочків будуть реконструюватися в повному обсязі. Деякі вулиці будуть повністю реконструйовані, цілі вулиці, цілі площі в місті. Будуть там по транспортному напрямку також великі витрати, там цілі, як це називається, відрізки трамвайного господарства, там, будівлі путі і транспортного рухомий склад. Це завдань дуже багато. Зрозуміло. Володимире, до речі, на цій сесії ще Борис Філатов анонсував, що буде наступна нечергова сесія міської ради, на якій зменшать кількість чиновників. Це третє питання, яке сьогодні повинно було бути найважливіше – бюджет, лікарні і структура. Але структурне питання ще віддано на доработку. Я такий, мабуть, перший, єдиний такий жорсткий прихильник скорочення, бо люди – це найдорожчі.
прошу пробачення, я кажу, як, не як політик, я не політик, а як економіст-фінансист, люди – це найдорожчий ресурс, який є в світі. Кожна людина вартує нам 300 тисяч гривень на рік, тому 250, 200, 300, в залежності від її посади. І люди – це найдорожчий ресурс, тому я перший поборник того, щоб ми оптимізували чисельність міської ради. І, наприклад, наш фінансовий економічний департамент буде скорочуватися десь, може, відсотків на 20. Тобто навіть на 20? Я казав на апаратній нараді на останній, минулому році, що я всім покажу приклад. Але не всі керівники цієї точки зору притримуються, і деякі керівники намагаються уникнути скорочення. Це викликало у міського голови обурення, і структурне питання було зняте з... Відкладено, так? Відкладено, але воно є нагальним. Там деякі структурні зміни дозволять нам провадити відповідне скорочення. І вони повинні відбутися найближчим часом. Міський голова дав нам термін до 10 лютого, щоб ми у цьому питанні зробили якісь більш рішучі кроки. Ну, нам, це я кажу всім керівникам на рівні заступників міського голови, на рівні керівників департаментів, на рівні відповідальних. У нас є такі секторальні відповідальні, там, за якісь сектори відповідає там, чи радник міського голови, чи якийсь керівник, ну, не маючи статус заступника міського голови, але він є відповідальний за сектор. І ми зараз оці всі пропозиції по скороченню потрібні, повинні зібрати, надати міського голові нову версію міської ради і її структурних підрозділів, і підпорядкованих там комунальних закладів і підприємств. Міський голова хоче звернутися до громадськості із значним скороченням чисельності чиновників і, ну, бюджетників, не чиновників. Це не буде, звичайно, стосуватися галузевих співробітників. Це галузеві, це я маю на увазі там освітяни чи лікарі. Ні, це ті бюджетники, які окупалися у стінах міської ради та комунальних підприємств, закладів, які не є галузевими. От ви директор департаменту. Так. Ви вже знаєте, хто саме буде звільнений, так, на жаль. Тобто це 20%, ви вже повідомили своїх повідомити працівників? Повідомити ми не маємо права, поки не проголосована структура. Зрозуміло. До речі, чи всі департаменти, ви казали, хтось каже про 15% скорочення, хтось про 20%, тобто які відсотки? Всі, хто кажуть, вони кажуть неправду, бо я сьогодні, від сьогодні зібрав всі пропозиції по скороченню, там немає ні в кого таких рішучих кроків. А які в кого кроки? Ну, є департаменти, які пропонують навпаки додати. І є ті, хто скорочує 1%. Є ті, хто більшість нікого не скорочує, нікого не додає. Статус-кво. Зберігає статус-кво. Зрозуміло. Тож, наступна сесія позачергова планується 10 лютого. Якщо вона відбудеться, то так. Тобто зараз всі працюють над цим питанням. Так. Сподіваюся. До речі, в нас в ефірі відкритого заступник мера Михайло Лисенко заявив, що мова буде йти десь приблизно про 15% скорочення. Але я розумію, що це було кілька місяців. Да, у нас дуже багато політичних заяв лунають, але я вам кажу, практичні дані, ніякого скорочення там, на 10-15% на сьогодні в пропозиціях немає. Тому міський голова і це рішення зупинив. Зрозуміло. Ну, то будемо чекати лютого, і там вже буде вже зрозуміло про цю ситуацію. Скажіть ще, які важливі рішення обговорювались на цій сесії, окрім ось цих трьох, про які ми поговорили? Дивіться, це найважливіше, я вам сказав, це бюджетний блок і блок об'єднання лікарень. Ну, дивіться, кожне рішення, воно важливе для того виконавчого органу, який його ініціював. Воно важливе, воно і життєдайне.
таке, життєдавальне, воно дає виконавчому органу виконувати свої делеговані чи власні повноваження. Тому я не можу казати, що це рішення міської ради, яке департамент транспорту чи департамент активів підготував, воно не важливе. Воно важливе. Але я вам називав ті два блоки, які самі важливі. Да. Щодо... Для міста в цілому. Так. Володимире, щодо об'єднання лікарень, медустанов, там теж буде все ж таки звільнення працівників. Там як попередньо? Там будуть зберігати персонал медичний в повному обсязі, медичний та молодший медичний персонал буде збережений. Адміністративний персонал, можливо, в якоїсь частині буде або переведено на іншу роботу, або дійсно скорочено. Тобто будуть максимально намагатися зберігати персонал? Персонал отраслівий, галузевий буде збережений в повному обсязі. Адміністративний в повному обсязі збережений не буде. Володимире, хочеться ще з вами поговорити щодо нових рішень. 26 січня Верховна Рада проголосувала у другому читанні та в цілому законопроект про всеукраїнський референдум, внесений президентом Володимиром Зеленським. Чого, на вашу думку, в цьому законі про референдум більше плюсів чи мінусів? Це я його не читав, бо не дуже мій це профіль. Але я вважаю, що в нашій країні це спроба підміни понять. Спроба перекладання відповідальності за якісь рішення на такі широкі маси пересічних громадян, які, на жаль, в нашій країні не завжди є свідомими, не завжди володіють актуальною інформацією, не завжди приймають рішення власним серцем та розумом, а не телевізором. Якщо ми кажемо про успішну Швейцарію, да, яка живе там на базі референдумів, да, ну, в них там якісь життя такі важливі питання, так, від яких залежить там життя країни. Ну, вони ж, там все гаразд, там немає війни, там немає якоїсь економічної дири. Там вони вирішують, дуже умовно, пофарбувати нам в зелений колір чи в червоний колір там оцю там вулицю чи там лінійку домів. І вони ці референдуми проводять по 100 разів, по 200, бо пофіг, да? Вона буде зелена. Тобто чи, там навіть чи немає ось цього кордону, то один референдум на рік там. Ні, там референдумів багато проводять. Ну, вони можуть одне питання проводити там дуже багато референдумів, і воно взагалі не має важливого значення для життя. Якщо якісь, звичайно, є важливі питання, але в них немає тієї ситуації в країні, щоб від рішення прийнятого залежала її подальша доля, взагалі доля країни, доля граждан. А в нас, якщо наш уряд та центральна влада хоче перекласти на народ відповідальність за якісь там безумно важливі рішення, то я дуже сумніваюся, що це буде голосування свідоме, здраве та тверезе. На жаль. Тобто все ж таки можуть використати цей референдум, проросійські сили? Я навіть не казав би з точки зору там проросійських чи проукраїнських. Я кажу взагалі, в нас немає такого великого прошарку свідомого, тверезого та критично настроєного населення, яке могло би на себе взяти відповідальність за долю країни. В нас на сьогодні там іде сплошний там срач, да? Во всіх там засобах масової інформації, соціальних мережах, там, на кухнях і в трамваї. Да. Якщо цією сваркою загальною підмінити поняття прийняття важливих рішень, там, рішень доленосних для країни, я вважаю, що це не правильно. Так, ви знаєте, якщо навіть подивитись на відсоток людей, які ходять на вибори, і ставлять свою галочку, так, то це теж зовсім погано, так, якщо прийде 10-15%. Я сподіваюся, що прийняття цього закону все ж таки не дасть нашій владі повністю якось самоустраніться від прийняття доленосних рішень. Оце моє сподівання. Дякую вам за розмову. Бажаю успіху і важливих, потрібних рішень для дніпрян. Дякую.
і покращення життя в нашому місті. Вже сьогодні. Так, вже сьогодні. Дуже хочеться так. Всі вірять в якесь диво, в якесь чудо. Звісно, його хочеться, але є розуміння, що все йдеться поступово. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!